Лишилось менше тижня до виходу нового альбому Сіари «Джекі», а тому співачка щосили намагається підігріти інтерес до майбутнього матеріалу. Вона каже, платівка розповідатиме про її розставання із репером Ф'ючі і наголошує, «Джекі» буде ліричним лонгплеєм. Зараз артистка працює над зйомками відео на трек «Fly» і паралельно випускає нові композиції. Сьогодні відбулась прем'єра її нової пісні «Dance Like We Are Making Love». Сингл став уже другим треком на підтримку нового альбому. Нагадаємо, виконавиця анонсувала платівку треком «I Bet», на який відзняла зворушливе відео. Цікаво, що Сіара активізувалась не лише у творчості, а й в особистому житті. Закордонні ЗМІ повідомляють, у неї у повному розпалі роман зі спортсменом Расселом Вілсоном. Мовляв, недовго лила сльози співачка, адже факти свідчать, папараці усе частіше помічають її у компанії хлопця. Шанувальники на такі зміни в житті зірки відреагували із гумором і прогнозують, що новий лонгплей буде уже не про розставання, а про закоханість. Музичні критики називають музику Нелі джазовою формою хіп-хопу. Реп-виконавця фани встигли полюбити не тільки за фірмове звучання платівок, а й за якісні колаборації. 2 роки тому він разом із Фарелом Вільямсом та Нікі Мінаж записав танцювальний трек «Get Like Me», на який ще й відео відзняв. Успіх був приголомшливим, і, схоже, зірка збирається його повторити. У його кар'єрі починається новий етап та нове звучання. Менеджер артиста розповів, що зараз Нелі працює над записом кантрі-платівки. Дата релізу поки ж не розголошується. Нагадаємо, новий лонгплей стане послідовником платівки «MO», реліз якої відбувся у 2013-му.